В Запорізькій поліклініці жінка лікувалася від звичайного бронхіту, а згодом померла від бактеріальної пневмонії. У пошуках справедливості її рідні звернулися і до нашої редакції. В історії хвороби і позиції медиків розбиралася Маргарита Безбородова. 5 січня Олена Похилова звернулася до поліклініки Запорізької міської лікарні номер 1 зі стандартним для холодної пори року набором симптомів. Висока температура, кашель, слабкість. Їй поставили діагноз – бронхіт, призначили лікування, але покращень не було. Ходила вона к врачу, як от кожен раз, коли назначали їй прийом. Їй легше їй не становилось, діагноз не мінявся, робили рентген, який показав, що все добре, нет ніяких змінень в легких. Коли Олена в черговий раз прийшла на прийом, їй стало зле прямо на сходах, і, як виявилося, зовсім не через бронхіт. Вызвали скорую, отправили ее в 5-ю городскую больницу, сделали рентген, показала двухсторонняя пневмония. И потом ее перевели в реанимацию под вентиляцию легких и искусственный медикаментозный сон. И умерла на 16 числа. В записи в карточке нигде не было до того момента, как мы принесли свидетельство о смерти и заключение с патолаборатории. До этого нигде не было указано, что она подозрение на пневмонию. Везде діагноз бронхіт, не госпітальний. Ольга у розпачі. Звинувачує лікаря, який поставився до лікування її матері халатно. Через це вони втратили багато часу і не встигли її врятувати. Додає, в медичній картці багато дивних записів, які лікар робив вже пізніше, після смерті пацієнтки, нібито намагаючись щось приховати. При мені не справляв, при мені. От я зайшов з жіною, і він дописував при мені все це. І потім вони ще бігали там по кабінетам і прятали нас карточку, тому як би намагалися скрити все це. Медики довго відмовлялись спілкувати з журналістами. Охоронець намагався вивести нас з приміщення. Подібна реакція була майже у всіх працівників поліклініки. Виходіть, будь ласка, з кабінету. От, будь ласка, кабінет рядышком руководіть. Домогтися аудієнції з лікарем, який займався мамою Ольги, все ж вдалося. Він стверджує, що нічого не намагався приховати. Мовляв, пневмонія – це хвороба, симптоми якої дуже схожі на звичайну застуду. А ось таке до заповнення картки після смерті пацієнта – звичайна справа. Це заповнення карточки формальне при заповненні больничного листа. І коли вона відправлялася в стаціонар, діагноз був нікому ще не ясен. Ви на чоловіцькій смерті ви собі бізнес робите. На запитання, чи відчуває він провину за те, що сталося, медик так і не відповів. Ну а головний лікар виявився занадто зайнятим для коментарів. Головний лікар на роботі, він працює. У нас амбулаторії, щоб ви розуміли, знаходяться на дослідній станції, на культурній, на автозаводській і на Новокузнецькій. Проте час викликати поліцію обурений через телекамери персонал лікарні таки знайшов. Та правоохоронці підтвердили, що знімати кореспонденти і можуть, і повинні. Беріть дозвіл на зйомку, будьте знімати. Який дозвіл на зйомку, якщо ми маємо за законом? Не мішайте лічебному процесу. Во всіх державних структурах повне право. Вам ніхто не має повне право, вам ніхто не має запрещати. Хоча у цій ситуації поліція якраз не завадить, адже за фактом смерті Олени Похилової вже відкрите кримінальне провадження. За статтею 140 – недобросовісне виконання лікарями своїх службових обов'язків.